Вітаю вас! Ви дивитеся єдине ранкове шоу Тернопільщини. Файний ранок на телеканалі UA Тернопіль. Мене звуть Мирослава Муквич, і ми продовжуємо серію актуальних скайп-включень. Отож, вмощуйтеся зручніше, і ми розпочинаємо. Сьогодні з нами на зв'язку Даніела Лукач, яка навчається у Чехії. У цій розмові ми дізнаємося більше про ситуацію з карантином у Чехії, а також неодмінно поговоримо про освітній процес, дізнаємося про звичаї, традиції, мову. Словом, якщо зараз кордони закриті, маємо змогу подорожувати онлайн. Привіт, Дана! Привіт! Дякую, що знайшла час для того, аби вийти з нами на скайп-зв'язок. Отож, розказуй, як загалом ти потрапила до Чехії, де саме навчаєшся, яка спеціальність, який курс, і чому для здобуття освіти обрала саме цю країну? Ну, в принципі, це було не важко. Я ще в 10 класі, напевно, зрозуміла, що я хочу поїхати навчатися до Чехії. А великим плюсом була, звичайно, безкоштовна освіта, тому що як тільки ти вивчиш чеську мову та здаш вступні іспити на рівні з іншими студентами, можеш навчатися, ніхто тобі не заважає, нічого. Моя спеціалізація – це міжнародні економічні відносини. Я навчаюся в вищій школі економіки. Це один із найкращих вузів Чехії. І ну, складно, так, складно, тому що все-таки не вдома, все-таки інша країна і інша система, не те, до чого нас готували, і відчувається ця різниця навіть в середній освіті, коли ти спілкуєшся зі своїми ровесниками та своїми однокурсниками. Угу. Ось ти вже згадала про те, що для того, аби вступити туди, потрібно було володіти чеською мовою. Розкажи загалом, як проходило це вивчення мови, чи ти сама вивчала, чи, можливо, з допомогою репетиторів, і скільки часу зайняло в тебе вивчення, наскільки складна мова? Ну, так як я із Закарпаття, то мова була зовсім не складна, адже наш такий спеціальний діалект дуже допоміг, і дуже багато чуємо від чехів саме те, що «О, ви, напевно, якісь словаки, десь зі сходу Словакії, не чути ніякого призвуку, нічого». Я вчила сама з допомогою репетитора, в мене було дуже класний репетитор, який викладає в університеті в Україні, але вона навчалася в Чехії, тому вона знала певні особливості, які дуже сильно мені дуже допомогли саме у вивченні. Але практика була тут. Як тільки я знайшла собі роботу ще на першому курсі, відразу рівень піднявся, появилася така свобода, певність в собі, що я можу вже говорити, так, це класно. То окрім того, що ти там навчаєшся, ти і працюєш, так? Де саме? Як всі, я починала офіціанткою, працювала в готелях, потім я працювала координатором при Міністерстві освіти, координатором для Erasmus+, програми для вчителів, яких ми навчали деяких комп'ютерній грамотності, деяким спеціальним навикам. Потім я працювала в косметичній компанії. А зараз поки що я в пошуку чогось нового, але я працюю на фрілансі та пишу контент для веб-сайту. Словом, досвід уже такий великий за плечима. Так, розкажи більше про освітній процес, як саме все там проходить, тому що ти кажеш, що ти навчаєшся, паралельно працюєш, чи важко це поєднувати, як вчителі ставляться до своїх студентів, можливо, більш лояльно, ніж в Україні і так далі. Ну, розпочну з останнього, напевно, немає якогось такого бар'єру між вчителем і студентом. Ви рівні, ми можемо сходити з викладачами на каву або навіть на пиво і спокійно поговорити про якісь теми, які не стосуються навчального процесу, і це дуже круто, це дуже допомагає, ти себе відчуваєш спокійніше. Що стосується самої системи, вона дуже класна і допомагає працювати і це все поєднувати, тому що в тебе є певний навчальний план, але тебе ніхто не змушує його дотримуватися. В тебе є список предметів, які ти маєш закрити, а як, коли і чому ти їх будеш закривати? Тобто на всі пари ходити не обов'язково, обов'язково так мати знання і закрити цей предмет. У нас є обов'язкове відвідування на семінарах, на лекціях у деяких лише викладачів, але вони дуже з порозумінням ставляться до того, якщо ти працюєш.
Плюс свобода вибору. Тобто у нас є предмети, які ти можеш вибрати собі просто, не до свого курсу. Якщо тобі подобається, я не знаю, програмування, ти вчишся на дипломатії, ти спокійно можеш собі взяти його як предмет на вибір. Ти вибираєш собі викладача, вибираєш собі в час, в який ти будеш ходити на пари. Тому дуже легко собі зробити один день повністю, забити університетами, а інші 4 дні ходити на роботу. Або покласти пари на 7 ранку, після цього йти на роботу. Або у нас є і вечірні пари, тобто після 6 вечора. Все дуже вільно, все дуже комфортно і дуже класно. А ти проживаєш в гуртожитку чи знімаєш квартиру? Можливо, маєш родичів, знайомих там, де проживаєш у них? Я нарешті переїхала на квартиру, я на квартирі живу вже майже 2 роки, але до цього я 3 роки жила в гуртожитках, тому що я жила як в приватному гуртожитку, так і в державних. І не можу сказати, що вони якісь погані або щось таке, але за 3 роки тобі вже хочеться просто якогось свого комфорту, власного місця, тому я живу з друзями на квартирі. Напевно, ти вже зрозуміла деякі моменти стосовно рівня проживання, так, рівня життя у Чехії. Можливо, порівняй його з проживанням в Україні, адже там студенти, як я зрозуміла, мають змогу зняти собі квартиру, так, проживати, працювати паралельно. Розкажи про це, про заробітні плати, так, більше. Чехія, вона такий мостик між СНГ і Західною Європою. Тобто вони ще і не там, але вже і не у нас. Вони досить нам подібні, але в той самий момент і дуже різні. І те, що зарплати в Чехії, ну, досить непогані. Не такі, як десь в Німеччині або в Британії, але працюючи на парт-тайм, можна собі спокійно дозволити зняти з друзями квартиру, так кудись ходити, щось поїхати кудись на море. Тобто досить адекватно. Там є можливості кар'єрного зросту, особливо якщо ти працюєш в мультинаціональних корпораціях, вони тебе можуть потім перемістити до іншої країни, і там, звісно, рівень зарплати також зовсім інший. Ну і до того ж, ні для кого не секрет, що багато людей з Закарпаття їздить до Чехії на заробітки, так? Правильно. Окей, зараз ти вже встигла познайомитися з особливостями країни. Розкажи, що найбільше тебе вразило там? Можливо, архітектура, можливо, традиції, законодавство, кухня, або можемо кожен цей аспект обговорити окремо і дізнатися детальніше про це все? Можемо окремо, але так коротко. Чехія дуже гарна країна в плані природи, і чеська Швейцарія, і чеський рай. Просто вау, краєвиди неймовірні, вони тебе заворожують. І дуже багато трас пішохідних і велосипедних, і можливостей туди добратися зовсім бюджетно, на поїзді, а потім ніжками. Класно. Архітектура, особливо в Празі, неможливо не закохуватися знову і знову. Недавно писала інтерв'ю, і виявилося, що в мене фактично немає фотографій з Праги. У всіх моїх знайомих є десь в інстаграмі класні фотки, а я, котра живе тут 5 років, така вау. І ти якось до цього звикаєш і сприймаєш це як само собі розуміється, а потім приїжджаєш з якоїсь іншої країни, приїжджаєш до якоїсь іншої країни і такий, блін, а в Чехії класно, а Прага така гарна. Кухню, ну, я б не сказала, що я фанат чеської кухні, але деколи ті самі кнедлики, той гуляш, нагадує мені щось домашнє, що мені спала мама вдома, і я все всім пояснювала, що таке кнедлики, і чого ми їх теж їли вдома, як це теж таке чеське, чеська кухня, невід'ємний атрибут, це чеське пиво. Воно тут є всюди, це нормально, на роботі з колегами піти на обідню перерву і випити, або, як я вже казала, з викладачами. І чоловік просто каже, що це пиво, то не алкоголь, то вода, то таке, як лимонад. А традиції, ну, з останніх
як у нас бувають поливки, так у них є така спеціальна паличка, зведена з вербової лози і з такими прикрасами на ній. І хлопці бігають за дівчатами в пасхальний понеділок і тріскають їх ззаду. І це рахується дуже класно, це дуже гарна прикмета. І бувало, ну не зараз карантин, але раніше, що до нас підбігали якісь хлопці, студенти десь в університеті або на вулиці і за нами бігали. Так, одна із досить цікавих традицій була. Класно. Ще цікаво було б дізнатися більше про менталітет, якими є чехи, які риси характеру найбільш притаманні їм? Це одна із таких рис, що чехи досить спокійно відносяться як і до близьких відносин, так і до дистанції, що нам дуже допомогло в карантині. Ми, звісно, не Скандинавія тут, більш люди приємні, але все-таки. Чехи різні, вони дуже схожі на нас, але вже вільніші, як європейці, вони до всього відносяться набагато простіше. Так, були неприємні у нас тут випадки, зокрема, з людьми старшого віку, які коли чують, що ти розмовляєш російською мовою, до прикладу, дуже негативно до цього відносяться, пригадують там комуністів, до яких взагалі немає ніякого відношення. Але так, більшість дуже підтримують і такі вау, ви вивчили нашу мову, вау, ви сюди переїхали, допомагають. Такі приємні дуже посидіти, поговорити. Угу. Ось ми вже почали трішки про карантин, давай продовжимо цю тему. Коли він розпочався в Чехії, як взагалі проходить, можливо, чим відрізняється від того, як проходить він в Україні? Тому що, певно, спілкуєшся з батьками, є зв'язок і, відповідно, маєш змогу порівняти ці дві ситуації. У нас карантин почався на декілька днів раніше, ніж в Україні всього лиш. Почався як для всіх, несподівано. У нас спочатку був надзвичайний стан, а потім вже з суботи і карантин. І ми були трохи в шоці, була паніка в магазинах, всі сказали продукти тривалого зберігання та чомусь туалетну бумагу, що ми до сих пір не можемо зрозуміти цю містику. Потім за декілька днів все владналося, ситуація стала спокійніше. Спочатку, ну як і всім, напевно, не вистачало масок, дезінфекції, не вистачало якихось мило в магазині, напевно. А потім все йшло спокійно, зі своїми недоліками, так як ну, багато людей, зокрема ті, які працюють у сфері туризму, вони втратили свою роботу. А ті, хто здають в оренду квартири через Airbnb, теж такі відразу, що робити, тому впала ціна на нерухомість трохи в Чехії в зв'язку з цим. І через те, що Чехія вчасно все закрила, і вчасно люди посиділи вдома, то зараз у нас все вже набагато вільніше. Ми гуляємо в парках, ми спокійно ходимо до магазину, можемо сходити, купити собі якийсь одяг, купити косметику. Жодні проблеми. І крім того, що всі в масках, вже нічого і не видає той карантин, який був. А як взагалі люди ставилися до цього, дотримувалися цих усіх правил? Так само, певно, і через це зараз все більш спокійніше. Ну, спочатку всі, звісно, дотримувалися, потім це також вже почало набридати. Другий місяць сидіти вдома, люди почали спілкувати, а що далі? Були претензії, звісно, до влади, і їх було немало, тому швиденько зреагував парламент і почали придумувати план поступового зменшення тих обмежень. І тому поки що, надіємося, що надалі у нас все добре. Я знаю, що за період карантину ти також долучалася до роботи волонтерів. Розкажи більше про це, чим саме ти займалася? Я вже раніше долучалася до волонтерства, тому і в цей раз не пройшов мимо мене. Я волонтер в Чеському Червоному Хресті. І основною нашою щоденною працею, крім того, що ми вдома шили маски, потім їх відносили на дезінфекцію і розвозили їх людям, які не мають зараз доступу. Ми розвивали
дезінфекцію. Пластикові пляшки для людей, які не могли купити, тому що насправді цього не було ніде в супермаркетах. Або якщо було, то в маленьких магазинах і настільки дороге, що прям нереально. Основна задача – це була допомога та підтримка людей у віці або людей, у яких серйозні проблеми з здоров'ям. Тобто у нас є спеціальна аплікація, туди посилається запит з району Праги і з тим, що треба зробити. І ти відповідаєш на нього, з тобою зв'язуються і говорять, от пані такі-то, потрібно буде сьогодні купити то-то, то-то, або ліки в аптеці, або замість неї віднести посилку на пошту, вигуляти спачку, все, що завгодно. І ми це робили кожен день. І ввечері, і зранку, і не спали. І це давало якісь сили і мотивацію якось пережити цей карантин, тому я себе не відчувала ніколи закритою вдома. Але я знаю, що в Чехії роздавали безкоштовно маски, рукавиці, так безкоштовно можна було проходити тести на коронавірус, правильно? Так, маски, рукавиці у нас, до прикладу, роздавали в районі, де я живу, в торговому центрі. Там працював, звісно, тільки продуктовий магазин, але там були вимежені певні часи, один раз або два рази в тиждень, але це вже було фактично під кінець, тобто 3 тижні назад це почалося. Видавали маленький пакетик, там були гумові рукавиці, одноразова маска і для тих, кому потрібно було дезінфекція для рук. Тести на коронавірус – теж дуже цікава тема. Ми ходили туди з моїм хорошим другом, випадково туди потрапили, були в центрі міста, йшли за покупками. І такі, а чому б ні? Чому б ні? Це безкоштовно, плюс ми чомусь були впевнені, що ми перехворіли. Так як я всю зиму подорожувала, я побувала і в Англії, так і в Канаді, тобто такі досить регіони. Підвищеного ризику, так. Да, підвищеного ризику, особливо Англія. І була і простуда, і температура, і кашель. Ми були реально впевнені, що ми перехворіли, як виявилось, ні. У нас тест був негативний, і там проходило тестування в 2 етапи. Тобто спочатку в тебе беруть клап з пальцю, ти чекаєш 15 хвилин. Якщо показуєш, що в тебе є антитіла, тобі беруть мазки, і на 3 дні ти сидиш вдома в карантині, поки не прийдуть результати, чи ти захворів, чи ти ті антитіла від того, що ти колись захворів. Цікаво. Розкажи ще, чим займалася під час карантину, чим зараз займаєшся? У вас дистанційне зараз навчання? Що ще, як організовувала своє дозвілля, окрім волонтерства? Я відкрила в собі повара на карантині. Причому це вийшло досить несподівано. Ми святкували Пасху, і я попросила друга купити дріжджів. А так як хлопці, певно, не дуже вміють це розраховувати, то він мені приніс цілий кілограм, і з тим вже потрібно було щось робити. Тому ми збиралися, грали на столі ігри, я пекла якусь піцу, або якісь булочки, щось таке. Відкрила в собі поваря, пекаря, можливо, після карантину відкрию якусь свою пекарню. А стосовно навчання, легко, доступно. Великим плюсом було те, що у нас вже електронна система. У мене в університеті немає ні заліковок, ніякої паперової роботи, жодної бюрократії. Все в онлайні, все в комп'ютері, все дуже легко. І тому ми перейшли на дистанційку дуже швидко. Просто моментально нам створили Microsoft Teams, учителі пододавали свої кабінети і по розкладу у нас онлайн-пари, нам присилають тестові завдання, домашні роботи, ми будемо здавати екзамени в онлайн-режимі, навіть усні екзамени будуть здавати в такому режимі, як спілкуємося зараз ми, просто по скайпу з викладачем, спокійно. Взагалі. І не відчувалося ніякого карантину в плані навчання, тому що вчились ми ще більше, ніж зазвичай. Ну і наостанок поділися якимись інсайдами, усвідомленнями, думками, які прийшли до тебе під час карантину, збагнула якісь, відкрила для себе, окрім того, що ти повар, так, окремо відкрила для себе ще якісь цікаві грані життя.
Ну, напевно, як і всі в карантині, усвідомила цінність людей, які тебе оточують, і мені в цьому пощастило. В мене класні друзі, в мене сім'я, яка мене підтримує навіть здалеку. Усвідомила те, що більше спати дійсно допомагає. З тим режимом, який в мене був до цього, з роботою, з навчанням, я рідко спала, тих 8-1, а тут буває і по 10. І усвідомила цінність сну. Усвідомила те, що можна би було і краще планувати свій час, так як його зараз забагато, насправді його забагато вже того вільного часу. З такого веселого усвідомила цінність балкону в квартирі. Так, кажуть, що зараз дрібниці стали дуже цінними для кожного з нас, яких ми раніше не помічали, так і не розуміли, що це важлива річ в нашому житті. Так. Дякую, Дана, тобі за розмову. Залишається лише побажати здоров'я усім нам, гарного настрою, гарного дня. І тобі дякую. Гарного дня.